Ми просимо лідерів європейських країн, європейських держав посилити санкційний режим. Окрім цього, ми надалі просимо, ми надалі наполягаємо на тому, що Росію визнати спонсором тероризму, що призведе до повної економічної та політичної ізоляції цієї держави. І останнє, але не в останню чергу, ми просимо збільшити фінансування через програму «Peace Facility» для України на фінансування зброї, на фінансування військової підтримки. Ми потребуємо допомоги перед цією складною зимою. Energy! No Russian gas, no Russian oil, no Russian nothing! Until it's a civil state that you can conduct business with. You can't conduct business with murderers! Feel those countries like Russia that don't want people